Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сум ДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Четверта за ліком міжнародна науково-практична конференція «Особистість у кризових умовах та критичних ситуаціях життя» відбулася у четвер, 22 лютого, у Навчально-науковому інституті педагогіки та психології. Кафедра психології педагогічного університету, яку очолює доктор психологічних наук, професор, академік Академії наук вищої освіти України Світлана Кузікова, четвертий раз проводить подібний захід, і цьогорічний виявився вельми представницьким. Понад 500 учасників з 28 міст, 16 регіонів України, гості з 12 країн світу, які представили свої наукові доповіді як на пленарному, так і на секційних засіданнях. Серед учасників міжнародної конференції психологів – понад півсотні докторів наук і професорів, 120 кандидатів наук. Половина присутніх – науковці, що досліджують поведінку людей у різноманітних кризових ситуаціях, решта учасників конференції – практичні психологи, які займаються безпосередньою практичною роботою з тими, для кого стрес став доволі звичною справою. На жаль, статистика свідчить, що таких людей серед нас більше щороку. За два дні роботи учасники науково-практичної конференції провели пленарне і 4 секційних засідання. Низку цікавих, у тому числі і виїзних майстер-класів, керівники яких – найавторитетніші практичні психологи-науковці з Києва і Харкова, фахівці психологічної служби Національної гвардії України, відомі дитячі психологи, працівники центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів, консультанти служби «Телефон довіри» тощо. Спектр тем, що були висвітлені з трибуни конференції, а також детально розібрані на майстер-класах, надзвичайно широкий. Це і проблеми супервізійної підтримки психологів сектору безпеки та оборони, психологічна підтримка військовослужбовців з ознаками бойової психічної травми. Це і особливість сімейної кризи з психологічною допомогою сім'ям комбатантів, особливості особистісного розвитку дитини з порушенням психофізичного розвитку і навіть теоретичні основи програми нормалізації харчової поведінки. Аналізувалися подолання кризи у партнерських стосунках методом пісочної терапії і тістопластика як метод вираження свого емоційного стану. Досліджувалися психологія телевізійного інформаційного впливу з формуванням інформаційної безпеки споживача телевізійного продукту і специфіка підготовки вчителів до розвитку стресостійкості у дітей у закладах освіти. Словом, дводенна робота була надзвичайно плідною і вельми корисною. Організатори конференції психологів розраховують, що наступна п'ята за ліком буде не менш успішна, аніж нинішня. При підготовці конференції була проведена велика робота з співорганізаторами зі всієї України і навіть зарубіжжя. Я вдячна всім доповідачам і всім нашим співорганізаторам за таку плідну співпрацю. Ми продовжуємо працювати далі з психологами-практиками, які засвідчать і презентують свій досвід. І сподіваємося, що така наша вкладена робота допоможе в подальшій покращити практичну роботу, роботу по наданню психологічної допомоги, розв'язання різних життєвих криз і критичних ситуаціях життя, що насамперед психологи і покликані. Минулої неділі, 18 лютого, Навчально-науковий інститут історії та філософії вперше провів для старшокласників із Сум і районів області пробне безкоштовне зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Кількість потенційних абітурієнтів, що завітали до кузні педагогічних кадрів Сумщини, перевершила усі сподівання організаторів. Загалом ледь не 600 старшокласників, з яких майже 400 з обласного центру і 200 з районів Сумщини. Учасників пробного ЗНО привітали перший проректор СумДПУ імені Макаренка, професор Любов Пшенична і директор Навчально-наукового інституту історії та філософії, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрез. Спільними зусиллями Любов Васильівна і Юлія Вікторівна ознайомили школярів з потенціалом університету і профільного інституту, умовами навчання, спектром дисциплін, що вивчаються студентами різних курсів, умовами проходження практики і майбутнього працевлаштування.
А потім учасників пробного зовнішнього незалежного оцінювання розподілили по навчальних університетських аудиторіях, де в умовах, образно кажучи, наближених до бойових, вони взялися відповідати на запитання в зошитах, які спеціально для проведення цього пробного тестування для них розробили фахівці кафедри історії України. При цьому зміст запитань і їх складність максимально наближені до тих, які пропонувалися учасникам реального ЗНО минулорічної вступної кампанії. Тут і теоретичні питання, і відомі персоналії, і карти з певними завданнями у контексті історичних подій 19-20 століть, що вивчаються на уроках історії у 10-11 класах. На виконання завдання 2,5 години. Встигнеш раніше, будь ласка, при цьому на виході з кожної аудиторії учаснику пробного ЗНО вручають аркуш з вірними відповідями, аби кожен школяр мав можливість порівняти коректність своїх відповідей. З будь-якими запитаннями можна було звернутися до викладачів кафедри історії України, які того дня чергували на час проведення пробного ЗНО. Треба додати, що організатори пробного тестування відкриті для спілкування з тими, хто прагне поглибити свої знання з історії України за ті 4 місяці, що лишилися до справжнього складання зовнішнього незалежного оцінювання, і запевнили, що подібні тренінги стануть традиційними. Фахівці ресурсного центру «Школа педагогіки здоров'я» Навчально-наукового інституту фізичної культури минулого вівторка вдруге провели науково-практичний семінар «Фітнес-школа». Звернуло на себе увагу помітне збільшення у порівнянні з минулорічним дебютом кількості його учасників – учителів фізичного виховання загальноосвітніх шкіл і дошкільних закладів, а також викладачів дисципліни «Основи здоров'я». Перший проректор СумДПУ імені Макаренка, професор Любов Пшенична і директор Навчально-наукового інституту фізичної культури Михайло Ляной щиро привітали колег, пообіцявши, що організатори порадують їх цікавими науково-практичними розробками, спрямованими на підвищення знань про систему фітнес-вправ. Перша частина семінару – майстер-клас викладача кафедри теорії та методики фізичної культури без 5 хвилин кандидата наук Діани Бермудес, яка презентувала учасникам семінару систему використання базових засобів при реалізації варіативних модулів з елементами хореографії. На перший погляд, доволі складна назва, але суть запропонованого полягає у ознайомленні з базовими кроками аеробіки. Діана Валеріївна із задоволенням поділилася новітніми фітнес-технологіями для покращення стану опорно-рухового апарату, серцево-судинної та дихальної системи. Рухи при цьому можуть бути однаковими при використанні різних варіацій музичних жанрів або ж змінюватися у залежності від пропонованого музичного супроводу. За півгодини пролунало не менше 10 мелодій, з кожною новою рухи ускладнювалися, а у кінцівці розігріті вчителі танцювали не гірше, аніж будь-який професійний шоу-балет. 10 хвилин відпочинку і настала черга інструктора клубу 90-60-90 Аліни Лазаренко. Її майстер-клас – фітнес-йога для гармонійного поєднання фізичного та духовного розвитку. Звичайно ж, це йога для початківців з аналізом окремих асан, зручних положень тіла з метою досягти його гармонії з розумом і духом, комбінація поз, роздумів і вправ, яка дасть можливість усвідомити цілісність світу, покращити фізичні і розумові здібності. Не секрет, що окремі асани вимагають неабиякої сили, розтяжки, не всім і не одразу вони даються у повній амплітуді. Але ж хто сказав, що усвідомити цілісність світу і всесвіту можна за тиждень? Присвятіть заняттям фітнес-йогою 30 хвилин тричі на тиждень, частіше консультуйтеся з фахівцями кафедри медико-біологічних основ фізичної культури і за півроку ви себе не впізнаєте. Як і обіцяли минулого разу, в цьому році фітнес-школа присвячена вивченню елементів використання хореографії під час проведення уроків фізичного виховання. І друга частина нашого семінару присвячена використанню елементів йоги під час проведення уроків і занять фізичною культурою. Як і фітнес, так і йога ми рекомендуємо нашим дорогим педагогам для використання в особистому житті, а також використання у педагогічному процесі для своїх вихованців. Хочеться щиро подякувати нашим шановним
організаторам школи, фітнес-школи, на якій ми сьогодні всі були присутні. І інструктори фізичної культури, і вчителі фізичної культури, вчителі основ здоров'я, які були присутні тут, вони дійсно переконали, що заняття фізичною культурою – це здорово, це класно. І ми сьогодні спробували на собі відчути всі ті емоції, всю ту напругу від таких цікавих вправ, які сьогодні на собі відпрацювали. Величезна вдячність кафедрі медико-біологічних основ фізичної культури. З ними вже давно співпрацюємо і переконалися в тому, що все, що вони нам демонструють, чому навчають наших вчителів, це здорово, класно, ну і дуже корисно. Це все будемо впроваджувати в практиці своєї діяльності в наших навчальних закладах. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи випускників і студентів педагогічного університету на престижних міжнародних спортивних змаганнях. Успішно виступили наші лучники в американському Янгтоні на зимовому чемпіонаті світу. Заслужений майстер спорту Анастасія Павлова почала боротьбу у фінальних змаганнях з другого раунду, вигравши 7-3 у німкині Мішель Кроппен, а у чвертьфіналі поступилася 5-6 японці Фуміо Міякі, посівши п'яте місце. Жіноча українська команда Анастасія Павлова, чернівчанка Вероніка Марченко і львів'янка Соломія Трапезнікова у напівфіналі поступилися росіянкам 4-5, а у бронзовому фіналі виграла 5-3 у француженок. Ще один студент Інституту фізкультури СУМДПУ імені Макаренка Іван Кожокар у другому раунді фінальних змагань юніорів переміг 6-2 американця Сета Метертера, у чвертьфіналі виграв 6-4 українське дербі у Романа Шеремета, у напівфіналі з таким же рахунком виграв у ще одного співвітчизника Олександра Панциру, а у фіналі залишив срібним призером турка Мете Газоза 6-5. Крім того, у складі української команди він став ще і срібним призером світового чемпіонату. У фіналі наше тріо поступилося 4-5 іранцям. Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету, а нині студент СУМДУ, рекордсмен України у бігові на 400 метрів на змаганнях «Просто неба» Віталій Бутрим, на змаганнях розіграшу Кубка Істанбула святкував перемогу у цьому виді програми 46,45 секунди на 18 сотих, поліпшивши рекорд України на змаганнях під дахом, який з 2008 року належав вінничанину Михайлові Книшу, і тим самим виконав норматив для участі в чемпіонаті світу в Бірмінгемі на початку березня. Щоправда, говорити про офіційний рекорд України можна буде лише після ратифікації цього результату. Отже, черговий випуск програми СУМДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!